Моє цегельнянське дитинство. Зараз я їду вздовж маленької річечки в напрямку шляху. Шляхом ми називали територію, там де ми гуляли. Здавалося, зараз здається, ніби нас ніколи вдома не було. Тільки очі розплющив і на шлях. Це з мене всі гаржали. Ось це ж шлях. Така територія. Тут раніше цих дерев не було. Тут ми цілий день гуляли. Вквача, піжмурки, Івана Купала зустрічали. Зараз зроблю круг. Ось там зустрічали біля річки Івана Купала. Там у нас стояло купальське дерево. Ми його прикрашали такими черешнями, паличками обвішаними, які обвішані черешнями і цукерками. Ну, зазвичай черешнями. Цукерок тоді було небагато. Поясню, купальське дерево – це була верба. Її вирубували, маленьку вербу, і вставляли її в яму таку, і потім прикрашали. Догнали, надавали йому пендюлі, забрали вербу цю купальську. Так, це гора, з якої ми взимку постійно катались на сані. Дуже крута гора, тут постійно були. Непроїзна дорога. Це зараз тут якось насипали щебню. І нею можна більш-менш виїхати. Але вона і досі така непроїзна. Ось це місце називається Вигін, здається. Я пам'ятаю правильно. Тут ми чекали корів з поля. Кожна сім'я, в якої є корова, почергово пасла корів. Було два пасовиська. Одне називалося «В берегах», казали, пасуть в берегах, а інше – на сніжках. Це біля дороги в напрямку сніжок. Оце тут ми чекали корів, які паслися в берегах. Ось сюди корови йшли на береги пастися. Ось тут корови розбридалися до лісу. А отакий поріг. Зараз саме пора березового соку. Збираючи сік, ми теж могли цілий день не бути вдома. Ми брали з собою все необхідне, пообідати, ми відрами носили сік додому. Або скляними банками, або малірованими відрами. Набрали соку, повне відро, і додому, і знову в ліс. Посік. Так от.
Коли пасли корови, я зараз не тією дорогою йду, де корови, корови йшли он тим схилом. Корова, вона як іде, вона ступає крок в крок. І тією дорогою, де пройшла корова, важко було йти, там треба було. Там виходила стежина, ніби як гармошка. Треба було переступати через ями, через сліди коров'ячі. І через какашки. Теж коров'ячі. Ну, стежина нова. Тут в берегах, що треба було першим встигнути прокрутити собі в березах сік, тому що конкуренція була висока. Хто не встиг собі прикрутити, той або лишався без соку, або тирив собі сік, поки ніхто не бачив. Ну, такого неподобства не було. Тобто, пластику, звісно, не було. Тоді користувалися скляною тарою для соку. Якщо вночі був сильний мороз, скляна тара могла підтріснути. І доводилось шукати заміну. В принципі, технології нічим не змінилися, окрім як пластикові тари. В кожному господарстві була така жестяна штуковина для березового соку, і вона зберігалася від початку року до... від одного року до наступного року. Або заготовляли самі нові. Ось так ми тут, зараз тут облагороджено. А ми сиділи на повалених деревах. Теж смажили сало з хлібом, яблука, а ні, яблука, якщо дозимовували, то були яблука. І могли так цілий день просидіти в лісі. Це були незабутні дні, які з віком вилітають з голови і згадуються тільки коли приходиш на місця, де ти був в дитинстві. Ось скільки ран в березі. Так от, хто перший приходив, той собі вибирав берези, які росли вздовж стежки понижче. З них швидше набігав сік. А хто приходив пізніше викручувати собі отвори, той шукав деінде вільні берези. Тут їх не так багато. Ось вже засохло. Ну, як же, без випаленого листя, без того нікуди є. Хоча я не пригадую, щоб
Коли я був маленький, це було 80-90 роки. Не пригадую, щоб тут випалювали долину. Тоді, здається, ну, дуже рідко коли палили траву. Можливо, через те, що на сірниках економили. Хоча, да, гірко таке бачить. Весь схил вигорів. Ось тут у нас було місце, де ми сиділи. Тут лежало кілька дерев звалених. Ми тут палили вогнище, смажили картоплю, смажили сало. І так ми могли пробути тут цілий день. Хіба по черзі хтось носив відро чи банки з соком додому зливати в бідон. Так, всіх зберігали в бідонах, ну, власне, як і зараз, зазвичай. А коли хто брав сік не зі своїх, ну, тобто, якщо всі хазяї березових точок були в лісі, то один в одного набирати, звісно, не сміли. Хіба що з дозволу. Але коли всі коли хазяї розходились, то набирали один в одного, не боячись. А ми ще діти, ми приходили з самого рання або в обід. І не всі господарі тут були, бо в когось робота, в когось домашні справи. І ми тут розкошували, дуже швидко набирали повне відро соку, повні банки трьохлітрові. Ось, із дерева було, із дерева зроблена така. Ну це вже... перебор, звісно. Ми виймали цвяхи з берези і не сміли забивати. Нам було шкода цих дерев, які навесні тільки набиралися соку, а в них вже стирчить купа бляшанок і цвяхів. Здається, тут уже ніхто цей сік не буде забирати. Він зацвів від мух. А ми тоді відповідально ставилися, коли закінчувався сезон. Ми приходили, кожен знімали свою бляшанку, жестянку і забирали те все додому, складали до наступного року. Не знаю, що за ці 30 років сталося з людьми. Горий Бабасил і влада! Якась пошесть, недбальство до світу, де ти живеш. Ось тут навіть хліб. Зазвичай старички, ну, чоловіки старшого віку займали цю
вздовж цієї стежки собі берези, а ми малі довбали десь аж там вгорі, бо нам старики не хотіли під гору ходить, а ми собі ганяли, я-майо. Тут взагалі дуже гарна місцина. Ось тут була чиста дорога, без дерев, без нічого. Тут паслися корови. А зараз я покажу, якщо і знайду легенд, місце, де за легендою якийсь козак закопав свій скарб. Забув на той козацький скарб. Можливо, відтоді помінявся. Тобто відтоді дуже сильно змінився рельєф. Так, шкода. Я геть забув на той так званий козацький скарб. Самодельная, наш самогон. Её, а чё её, её трепсать. Её неотразимый вкус запомнится вам навсегда. Водка самодельная, она молодит, она бодрит. Сначала молодит, потом с ног валит, с утра похмеляет. Вечером расслабляет, болезнь помогает, но никогда не мешает. Настоящий гость, изготовитель... ТМ Самоделкин і Ко. Частная винокурня. Чо там? Александр Онищук. Без шарова реклама. Так як я розказував і про збирання березового соку, і про корів, то що ці картинки дві не склеїлись у вас. Скажу, що це відбувалося в різні періоди, бо березовий сік біжить ще до того, як пасуть корови. Корів. Корів. Корів починають пасти десь з травня, а березовий сік в березні. А зараз уже сьогодні 5 квітня 2020 року. Березовий сік настоювався десь до Великодня і на Великдень на проводи його виставляли і досі виставляють. На стіл, на великодній стіл, або і на провода, коли сходяться родичі пом'янути своїх предків. Цього року на Великдень карантин, і ніхто не знає, як це відбуватиметься.
Ось на цегельні покажу. Геодезичний знак. Ми тут малі сиділи і читали. Охороняється государством СССР. Тут вже був зовсім не видно, тільки серп і молот видно. А так, написано геодезичний знак. Геодезичний знак охраняється государством. І хрест. Хрест. Серп і молот. Все тут з дитинства запам'ятався вічний турнік, бо вічно перекладена. Зараз ми до неї допряжемося. Навіть у лісі палять листя. Долбоєр. А ось вічний турнік. Ось він у ліс. В цей два дубки. Ой, на горі два дубки. Невідомо, хто його збудував тут. Якщо хто впізнає своє творіння, напишіть в коментарях. А я зараз спробую цей вічний турнік. Вічний турнік. Попробувай. Але цей вічний турник не зручний тим, що він не пружений. Він як вкопаний стій. Ти на нього можеш крутитися як завгодно, а він навіть не шевельнеться. Тому тренуватись тут. Тренуватись тут можна вічно. За вічність. Ось тут вихід. Тобто підхід до цього турніка. Він тут був 30-40 років тому. Так і залишився. Програму «Моє цегельнянське дитинство» для вас провів Сергій Плахотнюк. Пишіть в коментарях про ваші спогади, якщо ви провели своє дитинство на цегельні. Ну і звісно, записуйте свої спогади. Час минає, і спогади зникають. І зникають люди.